Доброго ранку, ми продовжуємо. І сьогодні, я нагадую, день «Дайте ім'я своєму автомобілю». І сьогодні ми в гості запросили людину, яка сьогодні розповість, як же ж він назвав свого залізного коня. Так, це не просто гість, це наш колега, режисер телебачення Олександр Білошапко, а також він є автором двох саморобних тачок. Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Розкажіть нам трохи про цього красення, який стоїть в нашій студії. Ми бачимо, що це коник, в нього є крила, і це крута тачанка, на якій можна прямо їздити, так? Ну, це кінь дуже чарівний, це кінь Геркулес. Ми його створювали колективом, всі намагалися надати максимум зусиль для того, щоб вийшло дуже здорово, і ми перемогли. Це були змагання. Розкажіть нам трошечки про змагання. Ну, по-перше, це швидкісний спуск. Такий треба було швидко переїхати, спуститися вниз, гальмувати, об'їжджати всі перешкоди. Ну і, звичайно, дуже багато було глядачів. Нас підтримували черкащани, колеги. І сам процес був взагалі дуже серйозний. Це вже не перша наша спроба прийняти участь. Перший у нас був автомобіль такий в стилі ретро, такий невеличкий літачок з пропелером. Ми можемо бачити на фотографії, у нас є. Ось саме такий вигляд мав перша саморобна тачка, правильно? Так, так. Ну, рішення було прийнято таке, щоб створити це дуже швидко, якісно, але ж в нас дуже скромна технічна база, і ми прийняли рішення створювати такі автомобільчики вже з існуючого матеріалу. Тобто велосипед, якась колясочка, і ми все це намагалися поєднувати. Ну, що вийшло, то вийшло, ви бачите. Де шукали деталі для цього красення? Деталі шукали по всьому місту. Всі сміттєзвалища, всі металобрухти, всі ми облазили, з дому тащили все. Колеги, навіть тут є запчастини з газової плити. Тобто це такою, можна назвати, такою певною пригодою для усієї команди, оскільки... Безперечно. Всі дивилися по шухлядах, в сарайчиках, в гаражах, все несли колеса, вінтики, шпунтики, гаєчки. І з чого що, ми це постійно намагалися зібрати, ну, таку дуже цікаву річ. Ага. Все ж таки, коли ви ось думали над задумом, так? Все ж таки, що це має бути? Чому отобрали саме таку, якби... Античну. Так, так. Ні, не античну, якщо говорити про ось першу, так, роботу. Літачок. Чому літачок? Ну, чому літачок? По-перше, був створений каркас. Його треба було якось оздобити і прикрасити в плані дизайну. Ну, під руками були клаптики фанери, клаптики пластика і старі декорації. Ми із старих декорацій намагалися створити обшивку цьому автомобілю. Ну, вийшов літачок. Ми додали крил, поставили пропелер, пішли до... Найголовнішою його частиною був мікрофон. Мікрофон, безперечно. Зайшли до керівника, в нього з вентилятора зняли лопасті з пропелером, встановили наперед і мікрофон. А все ж таки, ви не лише створили ось таку саморобну тачку, ви ще й самі були водієм, штурманом, правильно це говорити? Так. Ну, оскільки це були перегони, ми першими приймали в них участь, ну не першими, а першими, як учасники змагань. Ну, і сталося так, що всі були зайняті роботою. Всі були при справі, при роботі, а оскільки я вже з колективом створював, то... Вони якраз знімали цей захід. Так, вони знімали захід, а треба було бути за кермом. Ну, мені кажуть всі, ну, оскільки ви планували все це, і гайки останні закручували, то, будь ласка, сідайте і їдьте. Мені нічого не залишалося, як підтягнути ременя, сісти на цей витвір автомобільний. Інженери перевіряють міст, їх також садовлять. Так, безперечно. І таким чином прийшлося мені самому перевіряти в роботі цей спеціальний автомобільний такий пристрій. Це все ж таки потрібно зі спуску так ось з'їжджати. Чи не було страшно? Ну, сказати чесно, страшно було. По-перше, починаєш переконуватися в тому, що
потрібні технічні розрахунки. В будь-який час коло могло відламатися, зламатися, міг не витримати метал на рамі велосипедній і таке інше. Ну, треба було достойно стартувати і ще достойніше фінішувати. Тому, але така можливість була злетіти в кювет або поламатися і стати посередині. Але плюс до цього всього, і там ще були, я так розумію, перешкоди, через які доводилося все ж таки об'їжджати. Так, ми об'їжджали, там була сама складна там така перешкода, це трамплін. Ну, машинка була розрахована на швидкісний спуск, але не на стрибки. Бо там треба розраховувати інакше потужність, ресор, метал, інший треба використовувати. Тому ми трошки знівелювали цю ситуацію і об'їжджали для того, щоб ну, не пішки, але на ньому виїхати і на ньому приїхати до фінішу. Так. Скажіть, з технічної точки зору, гальма в ньому є? Там були якісь особливі такі, як то кажуть, критерії створення? Так, ну, була така ситуація, коли приймальна комісія передивлялися перед стартом всі авто, які приймали участь, для того, щоб переконатися в тому, що є гальма. Спочатку ми не встановлювали гальма, але потім встановили на рулі, це був простий гальмівний такий пристрій від велосипеда, а позаду вже ми використовували спеціальні гальма, які гальмували колеса, і там використовували що ми тільки не використовували? Для того, щоб їх створити, це були і запчастини від старих поломаних крісел залізних, які ми брали в офісі в колег, і гума від каблуків, від чобіт, хто приносив з дому широкі клаптики гуми. І гальма були, і дуже-дуже сильні. Так, ну ось ми поговорили про перший винахід, так, який називався літачок. Другий винахід називається троянський кінь, я не помиляюсь. Так. Ось наші колеги, вони, коли ви його створювали, коли всією командою Суспільного створювали, вони ось зняли цей процес і просто зараз пропонуємо переглянути невеличкий сюжет і згадати, як це було. Перевіряємо гальмівну систему. Ми використовуємо тут декілька засобів гальмування. Це наш переднє гальмо. Кожне колесо у нас гальмується окремо. Конструктор тачки Олександр Білошапка перевіряє свій витвір на справність. У минулому році сам кермував автівкою. Пригадує, як створював мобіль. Звичайно, працювали ми і брали все, що було в нас під руками. Це були і велосипеди, це були і спеціальні рамки для пересування і так далі. Навіть ми використовували запчастини від газових плит. Все йшло у нас у виробництво. Торік свій транспортний засіб автор спочатку назвав «Оса», перед змаганнями змінив на «Літачок». Головним атрибутом тоді був мікрофон, як символ приналежності до медійної сфери. Цього року, говорить чоловік, концепція зміниться. Це буде такий міфічний образ, ну і глядачі побачать це все на самих змаганнях. Ми змінюємо назву нашого приладу. Це вже буде не літачок, це буде більш така серйозна технічна назва. І скажімо так, ми беремо її з древньої міфології. Імпровізоване авто режисер оновлює у холі телекомпанії. Її працівники не проти тимчасової станції техобслуговування. Усе заради спільної мети. Ми вдруге візьмемо участь у відповідному заході, таким чином популяризуємо UA Черкаси як суспільне мовлення. Крім того, це гарний привід проявити свою креативність та згуртувати наш колектив поза межами робочого часу. Який вигляд матиме мобіль цього разу, яку назву отримує та хто стане новим пілотом тачки, команда UA Черкаси поки що тримає у таємниці. Що ж, у сюжеті
сюжеті Наталії Кулик ми ще не знали, який вигляд матиме ось троянський кінь. Зараз ми бачимо вже повністю, що це за витвір. Скажіть, будь ласка, все ж таки, порівняти ось, я так розумію, те, як ви починали, ось перший винахід і другий. Я так розумію, ви вже після першого після перших перегонів зробили якісь висновки для себе, зробили, як ото кажуть, над помилками якусь роботу, правильно? Безперечно, ми провели такий невеличкий аналіз і прийшли до висновку, що треба нам трошки підсилити раму. У нас була змінена концепція взагалі автомобільчика, тому що водій керував, сидячи зверху на кріслі велосипедному. Тепер ми перенесли назад центр ваги і керував водій стоячи. Це був молодий пілот Сергій Єфімов. Так, це наш телеоператор. Телеоператор, да, дуже такий сміливий. І коли ми перемістили центр, де знаходився водій, то прийшли до висновку, треба готувати невеличку площадочку для нього. І, звичайно, переробляли все по-новому. Ну, вигляд все ж таки він має такий триколесний, тому що точка опори на три кола саме надійна, тим не менше. Ну і, звичайно, вимагає менше затрат технічних. Ну, я вам скажу, що ось на фото видно, що ви подбали не лише про вигляд троянського коня, а й про вигляд самого штурмана, так? Тому що він теж був в таких лицарських обладунках. Звичайно, він був облаштунка такий римсько-грецьким, такому одязі з мечем в шоломі. Ну а як же? Ми витримали таку вже, знаєте, лінію таку міфологічну. Ну, ось приблизно так. А ну, Сергій дуже хвилювався, він допомагав. Ще допомагав нам наш колега Григорій. Він виготовляв цього коня, малював. Ну, всі були зацікавлені. Звичайно, ці останні змагання, які були дуже серйозними. Учасники були дуже підготовлені, дуже хороші були автомобілі, приймали участь саморобні. І таким чином досить серйозні були і цікаві такі перегони. Але ви впоралися і зробили усе можливе для того, щоб змагатися і продовжувати в тому ж дусі. Безперечно. Ми хочемо подякувати за спілкування і сподіваємося, що це не останній ваш витвір і ви нас наступного року теж здивуєте. Ну, а нашим телеглядачам хочемо побажати гарного дня.